Чи встигнуть кропивничани отримати дозвіл на автономне опалення? Вакцини від грипу вже у продажу, омріяне житло від держави. Про це та інше дивіться далі у телевізійному випуску від CBN. У зиму без автономок. В обласному центрі зо два десятки жителів прийшли сьогодні до міськради, аби з'ясувати, чому досі чиновники не розглянули вчасно подані заяви на встановлення автономного опалення у квартирах. Люди кажуть, необхідні умови для відключення осель від централізованого опалення мають, тому й подали заяви на розгляд комісії ще в червні. Нарікають, за період міжопалювального сезону відбулось лише два засідання з чотирьох запланованих. Їхні звернення так і залишилися без реакції. До міськради прийшли з'ясувати, коли зможуть отримати гарантовану законом послугу, адже опалювальний сезон стартує з дня на день. Головний комунальник міста пообіцяв звернення людей передати голові міжвідомчої комісії Олександру Мосіну. Той прийматиме рішення, чи скликати засідання, чи опрацювати звернення кропивничан в індивідуальному порядку і в разі відповідності умов видати необхідні дозволи. Результат повідомлять за тиждень. Кардинально ж систему опалення у Кропивницькому реконструюватимуть в наступному році. Учитывая те факторы, что моя квартира находится единственная на стояке, которая отапливается центральным отоплением, мы должны быть приоритетными в их списках. Но по каким-то непонятным причинам комиссия касательно моего заявления не рассматривала, точнее, мое заявление. Вот. С октября месяца я должен буду оплачивать услуги в розмірі 2000 гривень. Це мене дуже смущає. Маючи от таку розбалансовану систему, ми зрозуміли, що якщо завтра оту кількість заяв, яка надходить до міста, а повірте мені, не тільки ви звертаєтесь, тисячі заяв опрацьовує комісія, необхідно прийняти рішення, що робити із соціальною сферою. Це школи, дитячі садки, лікарні. Зараз управління спільно із науковцями розробляє схему теплопостачання, яким чином ми будемо в наступному році проводити опалення міста. Вакцини від грипу вже у Кропивницькому. Перша партія препаратів виробництва Кореї та Нідерландів для щеплення від грипу можна придбати в аптеках обласного центру. Вони розраховані на боротьбу з трьома очікуваними цього сезону штамами. Ріст застуд медики прогнозують наприкінці жовтня. Коли провести вакцинацію, аби вберегти своє здоров'я, дізнавалася Алла Зейферт. Цього року медики очікують три штами грипу. Ми очікуємо грипи трьох видів. Це грип А, отой страшний H1N1, який був у 2009 році, Мічиган. Вже є вакцина. Очікуємо грип А типу Сінгапур. Це також грип H3N2, з ним також ми раніше вже стикалися. І третій грип, який очікують, це очікують грип типу Б. Це очікують Колорадо. Він менш агресивний, ніж типи А і Б, але він теж ставить свою частинку в захворюваності. Наявні в кропивницьких аптеках вакцини розраховані на протидію цим вірусам. Вони сертифіковані та практично не мають протипоказань. Аби отримати максимальний ефект, щепитися краще за два тижні до прогнозованого початку епідемії. Збільшення захворюваності цього року очікують вже наприкінці жовтня. Вакцинуватися не пізно навіть у грудні або січні, але найоптимальніший термін – це вересень-жовтень. Імунітет виробляється вже через 14 днів. Штами, які записані у вакцині, відповідають тим штамам грипу, які очікуємо на теперішній сезон. Аби щепитися від грипу, необхідно звернутися до терапевта. Той порадить вакцину, ін'єкцію зроблять у процедурному кабінеті. Кропивничанка Катерина вакцинується вже другий рік поспіль. Говорить, хворіє менше, ще й гроші економить. Після вакцинації не разу за весь період осінь, зима не хворіла. Робила для того, тому що була разом з маленькою дитиною, для того, щоб дитину не заражати. У середньому на лікуванні грипу чи застуди витрачається до 3000 гривень, залежно від перебігу хвороби. Натомість вартість однієї дози вакцини становить близько 300 гривень. Алла Зейферт, Валерій Клюєнко, телевізійні новини CBN.
Власне житло. Двоє жителів Долинської отримали однокімнатні квартири. Стало це можливим у рамках державної програми, спрямованої на підтримку дітей-сиріт. Ключі від нової оселі одному з долинчан вручив очільник області Сергій Кузьменко. Квартири однокімнатні, вартість кожної – 175 тисяч гривень. Ще 5 за цією програмою планують придбати до кінця року. Житло вже підібрали, зібрали всі необхідні документи і подали на розгляд відповідної комісії. Загалом у Долинській запланували освоїти більше мільйона гривень на житло для дітей-сиріт. В минулому 2017-му розпочали цю роботу, ми мали 6 мільйонів гривень. В цьому році ми вже маємо 22 мільйони гривень. Тобто ми говоримо за абсолютно соціальну програму, яка ініційована президентом України. І ціллю цієї програми є, щоб кожна дитина, за яку відповідає держава, яка досягає повноліття, щоб вона отримала в житті старт для того, щоб йти в доросле життя. Бій наркотикам. Громадськість Кропивницького закликала правоохоронців посилити боротьбу з торгівлею наркотиків у місті. Також люди просять прибрати пункти прийому металобрухту. Участь у зустрічі керівництва правоохоронних органів, активістів і представників міської влади також взяли голови квартальних комітетів ОСББ ЖЕО. Містяни просять збільшити кількість дільничних та вжити заходів до впорядкування пунктів прийому металу. Бо ледь не щодня бачать, як крадуть майно і несуть його здавати. Аби зробити Кропивницький безпечним, домовилися про тісну співпрацю, зокрема у соціальній мережі, створили чат для обміну оперативною інформацією та негайного реагування. Ми хочемо, щоб не крали майно, наше спільне майно в будинках, щоб не розбарахолювали ліфти, щоб не били вікна, щоб не трощили двері, щоб не крали батареї, щоб не крали лавочки, урни біля будинків. Це дуже важливо, це дуже необхідно, і це не лише елементи культури, а це ще елементи контролю, і комунального контролю, і міліцейського, поліцейського контролю. І тільки спільно в цьому плані ми можемо наводити порядок. Відкритий і прозорий офіс. У Кропивницькому оновили сервісний центр МВС. Це 79-й офіс в Україні, облаштований за новими стандартами. У Кіровоградській області перший з 5 існуючих. До кінця року планують відкрити аналогічний пункт в Олександрії. Офіс облаштували у форматі open space, впровадили електронну чергу, встановили веб-камери. Кошти на реконструкцію виділили за ініціативи керівництва області близько мільйона гривень. Тут можна зареєструвати або перереєструвати транспортний засіб, отримати або замінити посвідчення водія, а також взяти довідку про відсутність судимості. Режим роботи з вівторка по суботу без перерви, вихідні неділя та понеділок. Сервісний центр МВС знаходиться за адресою проспект інженерів 9/92. Раніше було віконна система, скажімо так. Зараз у нас все прозоро, тобто прозорий офіс, можете самі бачити. Щодня ми надаємо близько 250 послуг сервісних. Щомісяця центр здійснює близько 1500 реєстраційних операцій і близько 1000 послуг з видачі та обміну посвідчень водія. Також видається за місяць більше 1000 довідок про відсутні судимості. Європейський день боротьби з торгівлею людьми у Кропивницькому відзначили мовчазною ходою. Зазвичай акція проходить у більш як півмільйона міст світу. Україна долучається п'ятий рік поспіль. За роки незалежності від торгівлі людьми постраждало 230 тисяч українців. Аби привернути увагу до проблеми, в день боротьби з торгівлею людьми кропивничани пройшли мовчазною ходою від площі Героїв Майдану до Театральної. Учасники акції кажуть, такі інформаційні кампанії акцентують увагу на тому, щоб люди, приймаючи рішення про виїзд за кордон на роботу, не забували про власну безпеку. Цьогоріч на Кіровоградщині статус особи постраждалої від торгівлі людьми отримали 9 осіб. Ця акція, вона не є протестом, це є мовчазна мирна хода. Вона спрямована на те, щоб підтримати і захистити мільйонів людей, які знаходяться по всьому світу в рабстві. Такі інформаційні кампанії спрямовані на те, щоб поширити інформацію про проблеми про торгівлю людьми, щоб люди під час приймання рішення виїзду за кордон чи піддаватися на якісь сумнівні оголошення з питань працевлаштування, все ж таки знали про всі плюси та мінуси і не зволікали саме питаннями безпеки. Такими були події четверга. Більше новин традиційно шукайте на нашому сайті CBN.